Підприємствами у сфері електропостачання та газопостачання також був затверджений план оперативного відновлення електропостачання відповідних міст Полтавської області у разі настання сценарій надзвичайних ситуацій. Також районними військовими адміністраціями спільно з органами місцевого самоврядування підготовлені плани графіки реагування на випадок блекаута. На сьогодні в районах проводяться уже такі стрес-тести. Ми готуємося до своїх стрес-тестів, які ми проведемо на наших обласних комунальних підприємствах. Крім того, розроблений план взаємодії між організаціями і підприємствами, що входять в територіальну спеціалізовану комунально-технічну службу цивільного захисту і головним управлінням Державної служби України з надзвичайної ситуації. По підготовці. На сьогодні ми маємо рівень підготовки житлового фонду 91 мільйон, було залучено порядка 18 мільйонів. Соціальні заклади у нас дошкільні і навчальні на 100%, заклади охорони майже 90%. Підготовка дорожнього господарства теж на рівні 90% підготовка техніки. На сьогодні водопровідно-каналізаційне господарство по напрямках підготовка рівень від 92% до 90%. Все це можете побачити на слайдах. І на сьогодні саме одне з важливих – це підготовка котелень. На сьогодні підготовлено 91,4% котелень, що було залучення порядка 160 мільйонів.